Її житло руйнується, але впоратись з цим самотня пенсіонерка Надія Малишева не може. У Залізному, що поряд із Горлівкою, майже не залишилось вцілілих будинків. Молодь виїхала з містечка, лишились старенькі. Як вони виживають у скрутних умовах, бачили наші кореспонденти. Надії Малишевій моторошно бути у власній кухні. Ось цей шкаф, він впаде скоро, він згниє з тієї сторони. Пліснява на стінах через дірки на даху. Це наслідки обстрілів, які тривають понад 4 роки. Це все розбилося, все в хаті посипалося, все повалилося. Село Залізне усього за кілька кілометрів від непідконтрольної Горлівки. Багато сусідів поїхали подалі. Пенсіонери лишилися. Серед них Надія. Вона самотужки виховує онука. Мама з папою, як вони молоді, захотіли свою життя устроїти. А я його собі забирала, і я зараз опікуном. Йому прикро усвідомлювати вчинок батьків, тому про них ані слова, розповідає лише про бабусю. Всім я їй допомагаю. І скуплятися хожу, по хаті допомагаю, вбиратися, на город копаю її. Онук став для жінки сенсом життя. Одного разу вона ледь його не втратила. Під час прогулянки хлопчик потрапив під обстріл. Вони на дитячій площадці гулялися, і осколками його ранило поясницю. Там лежав у больниці, операцію йому робили, а родився в рубашці. Каже, після цього Микиту не впізнати. Може, це з війни, що не по годам зрослий, не по годам став зрослий. Заради онука пенсіонерка влаштувалася на роботу. Мінімальних соціальних виплат не вистачає. Справжньою підтримкою є гуманітарна допомога. Коли приводять гуманітарну допомогу, то до нас в місті як праздник. Ми можемо людей друг друга побачити тут, а більше ми ніде не можемо людей побачити. Цього разу до Залізного фонд Ріната Ахметова доправив 1000 продуктових наборів. Надія Малишева вчить онука співчувати. Немічним сусідам вони приносять набори виживання. Здрасте. Здрасте. У прифронтовому селі для стареньких гуманітарна допомога Ріната Ахметова – єдиний спосіб прогодуватися. Дає продукти, спасибо йому за це велике. Хорошо допомагає. Рінату Ахметову хочу сказати огромне спасибо, що він не забув наш Донбас. Допомагає старикам, малоімущим, малообезпеченим людям. За весь час роботи наймасштабнішого проекту фонду гуманітарного штабу було видано понад 12 мільйонів продуктових наборів. Така підтримка не тільки допомагає у скруті, а й надихає зневірених людей вірити у краще. Наталія Лоба, Оксана Корчма, Євген Якунін. Деталі.